Героям слава! Сергій Поляний! Поляний! Перемоги вам! Діти у військовій формі з дерев'яною зброєю зупиняють машини на в'їзді в Антонівку Чорноострівської громади, розпитують водіїв, звідки та куди прямують, і пропонують задонатити для ЗСУ, скільки не шкода. Командир вартових блокпосту Даніл Батурко каже, скільки зібрали за 6 днів. Ми назбирали майже 10 тисяч гривень. За які, каже, хочуть придбати необхідні українським бійцям речі. Якусь машину, бронежилети чи дрони. Водій таксі Олег Лемко вніс у скарбничку дитячого блокпосту 1,5 сотні гривень. У мене навертаються сльози на очі, але я знаю одну просту річ, що нашу країну не перемогти, якщо в нас таке підростаюче покоління. Блокпост діти обладнали власноруч, каже батько одного з вартових Віталій Цимбровський. За його словами, батьки дітям не заважають, але без нагляду на дорозі їх не залишають. Ми міняємося батьками, що якби наблюдаємо іздаліка. 5-річна Женя Батурка із засідки чатує зручним переносним гранатометом. Інколи бере до рук автомата чи гвинтівку, як 4-річна Мілана Нагорнюк. У кожного вартового на блокпосту своя зброя і амуніція, каже Даніл. Це снайперська вінтовка, але ще без прицелу. У мене є старший брат. Тато купив йому флягу, ремінь і цю сумочку. А потім мені тато купив цю сумку, а це татина сумка. У Ангеліни Нагорнюк в руках новітня зброя з труби. Джавелін. Трішки я, трішки батько допомагав. Ми стараємось допомогти нашим Збройним силам України. Віталій Цимбровський розповідає, як у вартових блокпосту з'являвся арсенал зброї. Спочатку автомат, а потім вже, як згадали про ці джавеліни, байрактари, пушки, ці всі гаубиці, почали строїти всяку цю укріплення велике. У його сина в руках автомат. Це мені передалося від тата. Він колись його обміняв на 15 наклейок вдруге. Діти вартують свій пост щодня вже тиждень, каже Максим Вишнівський. Ми тут збираємось на 10 ранку. У нас є півгодинки обіднього перериву і далі ми збираємось і до 7-8 вечора щось тут стоїмо. Із скарбнички діти грошей не беруть, бо це, каже Владислав Цимбровський, для воїнів. Тільки їм, нам на морозу не потрібно. Молодці старалися, вони не взяли ні одної копійки. Для них привозили машини спеціально, гроші давали на ЗСУ, потім поверталися, купували їм цукерки, круасани, морозиво і давали лічно для них. За її словами, діти стоятимуть на своєму блокпосту, доки не настане час збиратися до школи. Кому вартові передадуть зібрані гроші, вирішать спільно. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.